гібридне чупакабра, це звучить. Все рівно незрозуміло. От незрозуміло, як можна мозки повернути і скільки часу для цього треба. Знаєш, це вже як іслідування на рівні Сеченова якого, чи там хто в нас займався мозгами. От. Ну, скільки треба часу, щоб просто повністю поміняти сознання чоловіка? Він стегенцями жабок займався. Дуже, ні. Я думаю, що будуть зміни серйозні. Чому? Тому що кров виступить каталізатором. От, в Росії? У нас. Пролита кров тут тисяч людей – це дуже, дуже серйозний каталізатор. Тобто ті зміни, які відбуваються, ми насправді не можемо їх об'єктивно оцінювати, тому що ми всередині процесу. Угу. Але вони відбуваються і все-таки, можливо, не так швидко. Тобто всі б хотіли, щоб ми заснули, а прокинулись, ну, хоча б як в Словаччині, чи як в Угорщині, за рівнем життя. Але ж тут фізика, якщо 20 років нічого не робилося, то швидко перевернути, ну, це просто неможливо. Тому нам треба буде робити. Так, ну що, спасибі вам. І вам. Гарна розмова. Передноворічна, до речі. А коли вона буде? І то, 29-го числа? 29-го? Ну, ми би взагалі, ми весь час просимо, щоб вони не здавали в прямому ефірі. Ну, я розумію.